Перш ніж взятися до розгляду порядку денного, депутати міськради заслухали звіт. В ньому йшлося про причини неприємного запаху, який ширився містом минулого тижня. Фахівці зазначили, імовірно, це сталося через органічні добрива, які вносили працівники птахоферми селища Відрадного до ґрунту на полях. Через сирість і туман запах різко посилився та дістався аж до Запоріжжя. Було підтверджено, що 22, 23 і 24 ці роботи здійснювались на птахофабрики, і тому цей неприємний запах, можливо, був донесений повітряними масами до міста Запоріжжя. Але це естественний технологічний процес, і якби ті неприємні запахи, вони, да, як то кажуть, носять дискомфорт, але ж на здоров'я людини вони не оказують ніякого впливу. За результатами перевірки було встановлено відповідні порушення екологічного законодавства, за що було притягнуто посадову особу до адміністративної відповідальності. Тому, що стосується цієї ПРАТ Відрадненське, то ми вважаємо, що це саме і було тим джерелом, з боку якого пройшла ця ситуація на вихідні дні. Екологи зазначили, наразі тривають аналізи ґрунту та повітря на небезпечність цих речовин для населення. Результати будуть готові протягом 10 днів. Міський голова Володимир Буряк поставив завдання оприлюднити дані досліджень не пізніше цього терміну. Хочу теж знати про те, що відбувається, як кажуть, з повітрям чи там з водним басейном. І на протягом там 70 днів, наприклад, да, на наступне засідання постійно діючої комісії екологічної, щоб була якась доповідь. До порядку денного увійшли і з півсотні питань, зокрема, і щодо фінансової допомоги комунальним підприємствам. Відтак, 40 мільйонів гривень із міського бюджету виділили тепломережам та водоканалу. Гроші мають покрити витрати за спожитий газ та спрямують на зарплату працівникам. Ще майже 26 мільйонів гривень нададуть «Запоріжжяелектротрансу». Це все здійснюється фінансовою допомогою «Запоріжжяелектротрансу» на виплату заробітної плати. А ті гроші, які вони збирають на сьогоднішній день, вони витрачають на свої поточні платежі, тобто це і пальне, це і електроенергія, це є якісь інші платежі, які відповідно потребують комунальне підприємство. Значну увагу під час сесії приділили питанням охорони здоров'я. Через відсутність державної підтримки додаткові кошти із міського бюджету виділили на лікування цукрового діабету та гемодіаліз. Закрити в повному обсязі фінансування щодо тих людей, які потребують гемодіаліз, а це близько 11 мільйонів, якщо не помиляюсь, з невеличкою там гаком. А також більше 4 мільйонів – це на кошти на інсулін. Ми виконуємо функції, які нам не властиві, будемо так казати, але ми не можемо залишити цих людей. Ще 700 тисяч гривень з бюджету Запоріжжя міські обранці спрямували на збільшення фінансування компенсації відсотків за теплими кредитами для ОСББ та житлово-будівельних кооперативів. Наразі програмою, що передбачає реалізацію енергозберігаючих проєктів, користуються 256 таких будинків. Катерина Ганжай, Ілля Гірник, телеканал Z.